Отримати матеріальну допомогу, ліцензію та ведення бізнесу, оформити земельну ділянку та записатись на прийом до будь-якого чиновника. Відтепер ці послуги доступні в онлайн-режимі. В обласній державній адміністрації презентували інтернет-портал електронних послуг. В обласній адміністрації кажуть, що Тернопільщина одна з перших відкриває такі онлайн-портали. Щоб запустити інтернет-нововведення, кажуть, нічого не потратили. Айтішники працювали на волонтерських засадах. Всі необхідні посилання знайдете на сайті ОДА. Поки що працює лише три послуги. Найпопулярніша – запит на одноразову матеріальну допомогу. Раніше люди приходили, писали заяву, ця заява потрапляла відповідно керівнику, він розписував виконавцю, виконавець це все робив, копіював, складав, готував платіжки, тобто така досить довга була процедура. Зараз, бачите, це все миттєво. Через сайт ОДА переходимо по посилці в магазин електронних послуг. Далі обираємо потрібну опцію та ідентифікуємо себе, вписуючи персональні дані. Залишаючи свою заявку, чекаємо кілька днів. І якщо її погодять в соціальному департаменті, кошти надійдуть на вашу банківську картку. Чим зручно, якщо людина, там, пенсіонер, може внук допомогти, там, умовно кажучи, заповнити. Якщо людина інвалід, якій складно переміщуватись, вона це може зробити з дому, заповнити відповідну заявку. Через наш цей сервіс можна буде записатись на прийом до будь-якого посадовця на конкретну годину. Також можна буде відправити звернення офіційне і можна отримати, зробити запит на отримання публічної інформації. Тобто от ці послуги будуть працювати вже до кінця жовтня. Окрім цих онлайн-нововведень, чиновники запускають портал електронних закупівель. Відтак усі торги та аукціони, де витрачають державні кошти, мали б відбуватися в онлайн-режимі у відкритому доступі. Сьогодні у списку закупівель лише придбання офісного паперу на 1000 гривень. Тут заявок, звичайно, буде більше, тому що є зараз розпорядження голови, яким зобов'язано всі підрозділи, всі державні структури зареєструватись в цій системі і всі закупівлі проводити через систему цю дистанційних закупівель. Яка головна фішка цього сервісу, що він дозволяє будь-якій установі в Україні, будь-якій фірмі взяти участь в державних закупівлях, тобто запропонувати державним органам свої послуги, товари, навіть якщо це з іншої області. От мені ставили питання, якщо з Дніпропетровська, я кажу, якщо папір з Дніпропетровська буде дешевше провести, то відповідно, ну, значить, треба купляти з Дніпропетровська. Наразі в системі електронних закупівель зареєстровані 50 установ. Це місцеві університети, деякі комунальні установи та майже всі департаменти ОДА. Та чи з'являться там грошовиті пропозиції на мільйони гривень, слідкуватимемо разом.